Усім привіт! З вами Дар'я Піскозуб, і у мене неймовірне свято, адже моя книга «Гемма» – продовження постапокаліптичного фентезі-машина – уже відкрита для передпродажу. Сьогодні я зібралася тут з вами для того, аби дати кілька запитань, декілька відповідей на запитання про книгу, про те, що вона таке, кому її читати, як замовити та які класні терміни ви зустрінете в книзі, а також переконати вас купити цю книгу. Отже, почнімо із першого і найголовнішого. Що таке машина та Гемма? Отже, машина – це тетралогія постапокаліптичного фентезі. Уявіть світ, у якому зникла цивілізація, однак залишився штучний інтелект. Минули довгі роки, і люди забули про те, Бог вона чи творіння людських рук. Перед вами світ, де люди змагаються щосезону заради того, аби знайти нові ресурси, отримати нових рабів та відновити втрачені знання. У цьому світі себе знаходять близнюки Олександра та Себастьян Туріаті, спадкоємці багатого роду, що має великий вплив у племені Катакла. Обоє, і Олександра, і Себастьян, володіють даром ткацтва, умінням впливати на волю інших живих істот, що дає їм доволі високу соціальну роль у племені. Їхній найкращий друг Етан Накара сподівається на те, що уже зовсім скоро він поведе своє плем'я на завоювання, як це робили раніше його попередники. Він, жрець племені Катакла, має дар, недоступний іншим. Йому та його родині машина показує спогади минулого, тож лише їхня родина знає, що ж була за епоха сталі, яку так рвуться повернути племена. Це історія перевернеться до гори дригом. Кожен із персонажів піде шляхом, який зовсім не чекав. Історія починається у першому томі із одноіменної назви «Машина» та продовжується у романі «Гемма». Обидва романи ви можете знайти зараз на передпродажі. Ось клікайте на, сканіть ось це посилання, і ви зможете перезмовити її з автографом. Ще дві книги замикатимуть тетралогію, і вони зараз є у процесі. Якщо говорити про те, для кого цей текст, то ось вам кілька прикладів. Якщо ви любите суміш фантастичних жанрів, як, скажімо, Дюна Френка Герберта свого часу зробила із науковою фантастикою, фентезі та філософськими текстами, цей текст для вас. Якщо вас цікавить тема творіння творця, їхніх стосунків та падіння людської цивілізації, типу, скажімо, проєкту Apple Plus C, тоді чи відеогри Deus Ex, тоді цей текст для вас. Якщо вас цікавила естетика вікінгів із одноіменного серіалу, тоді цей текст для вас. Цей текст орієнтований на аудиторію від New Adult та вище, тож я думаю, що підійде для всіх. Перейдемо до кількох основних понять зі світу машини. Отже, поняття перше – серцевир. У світі машини вірять, що під час епохи сталі розум та серце об'єднали у серцевир – спеціальний орган, за силу якого, за його волю, машина обраним дає дар ткацтва. Поняття друге – ткацтво. Ткацтво – власне вміння керувати волею живих істот. До ткацтва належить як вплив на волю людей, так і вплив на волю тварин. Роками племена навчились розкривати ці дари, об'єднувати їх та, зрештою, дійшло до того, що здатні пускати рабів, тварин чи навіть підкорювати розум один одного для того, аби йти в бій одним цілим. Пункт третій – це машина. Машина – це бог племен. Немає жодного, хто скаже вам, що це всього-навсього метал, всього-навсього творіння минулої епохи. Машина переказує елементи давнини, машина передбачає погоду та що слід зробити жрецям далі. Машина наказує іти на завоювання, аби відновити плетиво часу. Однак що таке вона насправді? Чи розуміє вона сама, що вона таке? І що трапиться зі світом, якщо люди дізнаються про те, що вона таке? Дізнаєтесь у романі. Термін четвертий. Автоматони, мехатрони та аніматрони. Оскільки зникла цивілізація, зникло і розуміння того, чим є буденні речі із нашого з вами сьогодення. Фен, комп'ютерна мишка чи навіть паска для ведмедя – усі ці знахідки будуть неймовірним дивацтвом для племен.
Тож для себе вони ділять їх на три категорії. Мехатрони – усі знахідки, які запускаються в дію за допомогою поруху людини. Автоматони – усі знахідки, для роботи яких не потрібна дія людини. Та аніматрони – це рухомі автоматони. Ну і номер 5 – це гемма. Звісно, у кожній історії про добрих повинні бути лихі. У цьому світі це гемма. Їх називають божевільними ткачами, що приходять ні звідки та підкорюють світ племен. Вони чи справді вони божевільні? Звідки у них дар ткацтва та чого вони хочуть? Про це дізнаєтеся більше в романі «Машина» та ще більше про цю суспільну групу у романі «Гемма». Ну що ж, і перейдемо до найважливішого. Як придбати, за скільки коштів та чи є можливість придбати щось додаткове штибу, скажімо, мерчу? Отже, книги можна буде придбати у будь-якій книгарні України. Як у великих мережах штибокнигарні є, як Абу, Віват, Книголенд тощо, так і у невеличких книгарнях. Більше того, замовити ви можете книгу безпосередньо у мене і з автографом за видавничою ціною. Таким чином ви підтримаєте мене фінансово та зможете отримати книгу особисто підписану для вас. Ось тут внизу та і в кутику цього відео ви можете побачити QR-код, куди слід переходити. Також там є вся інформація про книги, якісь інші цікавиночки про них, більше про мене та вся інструкція, як замовити. Ну і для всіх, хто любить занурення у фантастичний світ не просто із текстом, а й з додатковими цікавинками, ми з видавництвом Віват, що, власне, є моїм партнером у цій пригоді, приготували неймовірний мерч. Перш за все, якщо ви купите книги в мене, ви отримаєте до 5 різних листівок, що ілюструють лор машини. Створити ці ілюстрації допомогла мені українська художниця Наталія Жук, і мені неймовірно вдалося, власне, охопити відчуття постапокаліптичного світу, де живуть неймовірні для нас сили, а також ви зможете придбати тимчасові татуювання, що поможуть вам на день чи два відчути себе представником однієї з каст світу машини. Передзамовлення триває до 9 червня. І лише до 9 червня ви зможете купити кожну з книг за неймовірно низькою ціною у 320 гривень. А комплект до купи буде коштувати ще дешевше, а вже після 9-го ціна підніметься. Якщо у вас є запитання, будь ласка, записуйте в коментарі до цього відео. Я буду страшенно рада відповісти на них всіх. Страшенно рада, що ви тут, на цьому каналі. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, не поставили дзвіночок і не поставили лайк, то, будь ласка, зробіть це зараз. А я нагадаю, що з вами була Дар'я Піскозуб, і я українська письменниця, авторка постапокаліптичного фентезі «Машина» та «Гемма». Я також учасниця цього проєкту, тут я і інтерв'ювую, і перекладаю, і дискутую. І дякую вам, слава Україні!